І знову повертаємось до вас, де Семія з цікавим гостем. Сьогодні це Олександр Климанко, учасник «Голос України» та священнослужитель. Тож, доброго ранку. Доброго ранку. Звичайно, всі вас впізнали. Нещодавно ще голосували за вас у проєкті «Голос країни». А сьогодні ви тут, у нас в Закарпатті. От у мене одразу питання виникає. Чому ви приїхали на Закарпаття? Такі речі відбуваються не так, як ти це запланував. І я не планував після проєкту «Голос України», що, ну, взагалі такі речі трапляються самі собою. Я не думав, що буде тісний графік концертів, що це буде затребувано. Я думав, що новина про перемогу священника все ж таки для мене важлива, важлива для церковної свідомості, але вона розчиниться в величезній кількості інших новин. Новини зараз народжуються, помирають дуже швидко. Але ця новина живуча. Як виявилося, вона живуча ще й на Закарпатті. І що тут ще цікаво, щоб участь священника в загальноміських заходах, в тому числі розчинених церковною участю, там, де ми можемо побачити співпрацю церкви і держави, співпрацю релігійних парафій і міських громад. І якщо я можу долучитися до цього, то я з радістю їду туди, де це чекають. І от Мукачево було одним із тих перших міст, яке спробувало організувати такий цікавий формат. Формат, коли в одному концерті ми бачимо і участь і світських колективів, і церковних колективів, і паралельно, і священнослужителів. Це цікаво, я думаю, якщо це затребувано, і можна використати це як ще одну площадку для цікавої, образної подачі свого світогляду, то це, я думаю, повинно бути реалізовано не тільки у вас, а й далі. Як спів з'явився у вашому житті? Ну, я думаю, можна поговорити про те, наскільки потужно я кричав у роддомі. І далі можна поговорити про різні моменти. Ну, я думаю, що от мої діти, я вже зараз чую, моїй третій дитині Соломіці, 3 роки. І я чую, що в неї є вже голос, вона правильно плаче, правильно кричить. Вона навіть, коли щось вимагає, робить це абсолютно в тоніці. От, тобто, я вже бачу, вона співатиме. Моїм батькам важче було визначити, коли я співати почав, тому що вони не мають слуху обоє. Саме тому вони не можуть сказати, як я там правильно верещав у дитячому ліжечку. От, перші зафіксовані дані – це дані, коли їх тут не було в Березані, там, де я народився. А вони були у від'їзді, а я разом з хрещеною мамою своєю потрапив на один концерт, там співав. Ну, так що, ну, вона якусь пісню мені підучила, я почав співати там. Так що це було для мене таким першим. Взагалі, я пам'ятаю, що перша роль моя на сцені була, я був в садочку кущом. Мені не доручили нічого говорити і тим паче співати, але все починається з малого. Так що я сподіваюся, що той кущ був першим таким входженням в сцену. Але все-таки ви вирішили не продовжувати кар'єру співака, не починати її, а пов'язати своє життя зовсім з іншою сферою. Чому ви так вирішили? А окрім того, у вас ще є освіта економіста, наскільки я знаю. Взагалі, як такий вибір в житті випав? Ну, розумні люди вчаться раз, їм вистачає, знаєте. А хто вже не зовсім, то доводиться вчити 2, 3, 5, поки себе знайдеш. Ну, дуже складно все сказати вам. От ви кажете, не починав? Починав. У мене була дорога, і 10 років своїх до священства я активно співав і гастролював певною мірою, і виступав на різних, ну, знаєте, і корпоративи, і в тому числі весілля, якісь і концертні заходи. Все це було, тому що був період, коли моїм батькам було тяжко сприйняти ідею мою, яка була ввинчена мені в голову ще 8 років, мною самим, от, про те, що я маю бути священником. Це у 8 років? Так. Коли мене віддавали на акордіон, я казав, де ви бачили попа з гармошкою? Так, така була моя фраза. І батьки вас дитяча. Цьому не підтримували, наскільки я знаю. Батьки не ходили до церкви. Я не скажу, не підтримували. Вони не заважали. Але одне діло не заважати ходити до церкви, інше діло дозволити і сприйняти те, що твоя дитина дійде в цьому рішенні до кінця. Одне діло ходити до церкви, інше діло присвятити храму, Богу, служінню Богу людям все своє життя. Це трошки різні речі. Для моїх батьків, як людей на той час не воцерковлених, зараз, слава Богу, вони вже парафіяни постійні, це було щось таке, знаєте, споріднене смерті. Ну, знаєте, так, моя перша вчителька, вона теж говорила, Господи, от ми думали, там, ти будеш тим-то, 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 а ти себе вирішив закопати у храмі. Для багатьох це занадто складне рішення. І з березанських юнаків за останні 100 років не було нікого, хто би обрав цей шлях. Ого. Саме тому, ще раз кажу, все ми пізнаємо порівнюючи. І тут не було такого прецеденту, для них це було складно. Я все життя був активним учасником там КВНів, рибрейн-рингів, там спортивних змагань, клубів, школа. Я досить добре навчався, як і вся моя родина і дружина.
І після цього всього, тобто якось і вокали, і якісь свої такі цікаві арт-проекти. У мене була своя рок-група невеличка, там писали тексти, музику. Тобто було достатньо насичене життя. І після цього храм. А знаєте, після цього всього, зовсім тиха гавань. Зовсім спокійне русло. Батькам було тяжко зрозуміти, саме тому, звісно, я, щоб не тривожити батьків, яких дуже шанував і шаную, і їхні рішення, я вирішив, що краще дочекатися, поки віра війде в їхнє життя глибше, і вони це сприймуть спокійніше. Тому була творчість, були активні виступи, була активна участь і в міжнародних конкурсах, і в всеукраїнських конкурсах, і так, це була моя копійка, це був мій хліб. А в храм я пішов одразу, як тільки почув, що батьки дозволили, тому що все інше було тимчасово в моїм житті. Все. То у мене питання. Зрозуміло, що 100% чому ви так зробили, ви сказати не можете. Але все-таки, чому, якщо сім'я не така набожна була, якщо у вашому оточенні не було друзів таких, звідки прийшла така думка, що ви маєте стати священником? Пам'ятаєте, у Святому Письмі, не ви мене обрали, але я вас обрав. Господь говорить своїм учням: не ви мене обрали, а я вас обрав. Іноді навернення до Бога відбувається не так, як ми звикли через бабусь, дідусів, а іноді так, як у апостола Павла. Ти йдеш кудись по дорозі, зустрічаєш, сліпнеш певною мірою і далі приходиш до Бога. Моє навернення, можливо, було не зовсім таким, але це було наверненням юнака, який прийшов до церкви, зрозумів, що лише там йому добре. І я молю Бога, щоб це відчуття я не втратив до останнього подиху. І саме тому, саме цим відчуттям я хочу ділитися, постійно пробуючи поєднувати світ мирський, який мені дорогий. Тому що в цьому світі живуть мої діти, живе моя дружина, яка живе абсолютно мирським життям, будучи християнкою, будучи моєю дружиною, але вона займає посаду начальника відділу культури, вона крутиться в цьому. Мої діти також дуже активно, моя донька, ми іноді жартуємо, там приходимо ввечері додому: «Тато, ти де сьогодні був? Там на якому заході? Там-то виступав, говорив слово, а я там-то». Донька активно співає, активно гастролює, виступає. Також вона співає досить непогано. І я розумію, що не задача християнина жити в гетто і формувати якісь особливі місця, де тільки там ми могли б спасатися. Задача християнина – стати закваскою для цього світу. І де б ти не був, спробувати принести оцю, це зерно віри. І от моя така цікава була задумка. Навіть стаючи священником, я розумів, що я зі світом не порву. Хоча б правда, сцену я хотів покинути. Певне неофіцтво молодого священника, воно завжди є. Знаєте, коли рукоположив блаженніший Володимир у діякони, потім у священники, то я рік, мабуть, навіть не потикався на жодну стену, не брав мікрофон. Ні, мені цього не хотілося. Потім, знову ж таки, не штучно, не через прийняття якогось рішення, я просто побачив, як завжди все правильно в нашому житті відбувається. Воно не пишеться в кабінетах. Це рішення не придумується десь там, тому що так потрібно, тому що треба щось придумати. Ні. Йдучи на святкування 9 травня в своєму місті, до мене почали підходити люди: «Батюшка, ну як так? Ну що ви це? Ставши священником, вже не будете співати. Ну хіба хто забороняє вийти під ряснику там? Але вийдіть, скажіть слово і так далі». Після панахиди я позвонив до архієрея свого, він дав благословення. З цього часу я співаю. Так що поєднуєте і те, і те. Ось ви розповідали, що «Голос країни» в принципі не дивилися. В принципі, військово. Можливо, там один або два рази буквально випадково. А як вирішили саме на це шоу піти? Розумієте, іноді ти розумієш, що настав час зробити якусь річ, яка би вибила з одного боку з-під ніг певну залізобетонну впевненість, що священники такі, а не інакші. Християнство завжди скандал, це завжди перевернення твоїх звичних уявлень про світ. Мені здається, останнім часом ми почали сприймати християнство як даність, яка от така, яка є, така вона є. От вона просто традиційна наша релігія, наша віра, ми так от в ній живемо і так далі. Мені завжди хотілося показати, що християнство – це завжди експеримент, завжди вибір, це завжди болючий вибір, це завжди спроба в кожній епосі, в кожному історичному розрізі знайти свої слова, знайти свої засоби для вираження тієї самої істини. Тієї самої незмінної істини про Христа, але пробувати доносити і тією мовою, яку люди зараз слухають. Розумієте? Не можу я говорити з людьми єрами-ятями. Не можу я з ними говорити проповідями навіть академічного стилю 19 століття, високих, менторських, безапеляційних. Людина 21 століття і навіть кінця 20-го – це людина, яка заточена, таке слово, на діалог. Яка не сприймає, коли її повчають, яка сприймає, коли ми разом, щось обговорюючи,
учимось. І от я пішов на завідомо не під власну нам територію, на територію, де мене ніхто не повинен слухати. На територію, де я повинен завоювати право, щоб мене почули за той період короткий, який там буду. Ні для кого, там ти не авторитет. Там територія конкурсу, територія шоу-бізнесу, територія ЗМІ. І там потрібно на цьому голому місіонерському полі спробувати зробити так, щоб твоя мова була почута. І от для мене це був ще один такий меседж цікавий, місіонерський, який в тому числі я хотів дати і моїм побратимам, священнослужителям. Знаєте, такий меседж – не боятися виходити в світ. Він насправді зовсім не ворожий. В ньому є ворожі елементи, ну так вони є всюди. В ньому є елементи, в якому плані ворожі? Елементи, які тяжкі нам для сприйняття. Елементи, які ми ще не можемо переформатувати в християнство. Елементи, які ми не можемо покрити своєю любов'ю. Не вміємо. І от це був меседж, це був посил, це була така смс-ка всім навколо, навіть моїм побратимам, що, браття, куди нас звуть? Давайте йти. Де є можливість нам, в якому б це полі незручному не було хоч якось, не завжди словом, не завжди є місця, де ти можеш цитувати Євангеліє. І це теж нормально. Але є місця, де ти можеш образом поведінки, правильною притчею, правильною історією, де, можливо, навіть не буде сказано про Христа. Знаєте, як Володар Кілець Толкіна або Хроніки Нарнії Льюіса. Ні слова про Христа. Але той, хто їх читав, він знає, хто такий Аслан. Він знає, що таке остання битва біля Одинокої гори у Толкіна. Він розуміє, де Христос, де Армагеддон і так далі. Він всі ці алюзії ловить на підсвідомому рівні, тому що це близьке йому. І іноді можна, заспівавши пісню про материнську любов, змусити задумати і про Божу любов, і про любов Божої матері, і про любов до своєї матері, і так далі, і так далі. Тобто, грубо кажучи, через пізнання речей нам зрозумілих, потрошки дійти до речей нам вже забутих, але важливих для нас. От. Така була в мене позиція. Ви дійшли до етапу сліпих прослуховань, і до вас повернулись всі чотири судді. Чому обрали саме Тіну Кароль? Причин безліч. Не можу всі, мабуть, озвучити. Ну, звісно, перша причина, мабуть, от тоді на сцені, перша причина та, що у будь-якого чоловіка, в тому числі, є така здатність завойовника, певно, завжди. І це нормально. І я священник, але я чоловік. І як вокаліст, знаєте, цікаво, чому ж остання повернулася? Докажу, щоб треба було зразу повертатися. Ну, тут такі, можливо, тут тематика широка, можна говорити про різне. Вона єдиновірна мені. Знаємо, що Тіна Кароль також, скажімо так, ми в неї молимося в одній церкві, одними словами. Мені завжди було відомо, що вона надзвичайний спеціаліст, вона профі в вокалі. А це мені було важливо, тому що після численних травм, які я встиг отримати в своєму житті, от, величезних таких, і в реанімації лежав багато в житті, було дуже багато переломів, і в мене втратилось і дихання, і мені почалось важко брати в верхні ноти. Я втомлююсь дуже, я буквально півгодини говорю або співаю, я перестаю співати, як годиться. Ну, я розумію, що вона може допомогти. От і все. Тобто було багато причин, пластів. Ми ж ніколи не приймаємо рішення, мотивуючи це лише однією причиною, так? Ми занадто складні істоти. Нас Бог створив занадто такими широкими. І от нас вже буквально тоді на сцені, звісно, я думав про багато речей. От. І це була не остання річ, те, що я реально хотів вокальної підтримки. І, до речі, отримав. От в цьому режимі, в якому я зараз живу, от раніше я буквально службу відслужив до проєкту, я вже там буквально мені треба було мовчати. Зараз я можу трошки говорити і співати. От цікаво, як сприйняло ваше оточення, ваш вибір піти на «Голос країни». І, звичайно, цікаво, як на «Голосі країни» до вас відносилися. Ну, стосовно оточення, по-перше, не слухайте. Ну, ви знаєте, як кажуть, церковні сім'ї такі середньовічні, як тато сказав, так і буде. Ну, я жартую. Ми приймали, звісно, рішення. Ми з дружиною приймали рішення, тому що ми одна плоть. От, і, звісно, я не міг би своїй плоті, без частини своєї плоті, їхати кудись в іншу географічну точку. От, я, звісно, знаю це, згодив однозначно. Це найголовніше було, що була підтримка моєї дружини. От, так що моє оточення, мої діти, мої батьки, це було складно для них, але вони знають мій авантюрний характер. От, і що... Дружина, тим паче, здається, була вагітна. Так, вона була вагітна, до речі, якраз вона вже була вагітна в період і відбору, кастингу. Угу. Так що ми розуміли, на яку авантюру ми йдемо. Ну, але хто сказав, що без ризику робиться щось цікаве. Сім'я сприйняла з певною такою відчуттям небезпеки якоїсь, можливо, тому що розуміло, що я йду в ту зону, де мені не все зрозуміло, не все ясно, я там ніколи особливо не був. От, ну, нічого. На проєкті самому, ще раз кажу, завжди ми приглядаємося до один до одного, так? От, і на проєкті перший період, це період такий наїжачений,
Тому що, ще раз скажу, у нас немає серйозного досвіду. Я не знаю, добре це чи погано, я спробував перевірити, поки що наче непогано це проходить. Але досвіду от, такої тісної співпраці і входження сакрального в профанне, тобто входження священного в буденне, спроба священника війти в те середовище, в якому його зазвичай не звикли бачити, от, це ж новинка не тільки для мене, а й для тих, хто там. Саме тому і вони призвичаювалися, і я призвичаюся. Вони ходили в форми діалогу. Перші декілька днів там на кастингу, на сліпих, це таке, знаєте, таке ходіння збоку. Тому що ще раз кажу, навіть те, що ми робимо в Мукачеві, так? Ми пробуємо. І я знаю, що ну, я не скажу такий унікальний прямо досвід, але це досвід, який винесений на, за межі маленького міста вже, це український. Досвід постійної синергії, постійної співпраці двох комусь, так здається, областей, які не повинні пересікатися. А я вважаю, повинні. І може бути священник на будь-якому ток-шоу, де реально обговорюють якісь суспільно важливі сімейні проблеми. Навіть які проблеми екологічні, державні, будь-які. Священнику завжди є що сказати в будь-якій ситуації. І погано, що саме виважена позиція священника часто не є почутою, тому що його просто немає. І от на проєкті, в тому числі, я зрозумів, що безліч молодих людей, вони задають дуже багато цікавих питань. І не на всі мені відповіді. Тому що поки що ця тема не розроблена. Тобто до вас приходили за якоюсь порадою? Постійно. Отак ви задаєте питання. В тому режимі я там і сидів. Ого. В тому режимі. Тобто приблизно я завжди ховався в гримерку якусь там, щоб трошки хоча б 20 відпочити. Городу зазвичай я зривав ще до виходу на будь-який етап. Так що говорити про те, що батьки втомились на службі, служба службою, але голос зривався регулярно в таких розмовах. Тому що розмов було дуже багато, а священник, як говорив Феофан Затворник, Говоров, наш єпископ, він говорив, священник молчащий подобен псу нелающему. Хто такого держить в хазяйстві? Так що священник має говорити. Поки його питають, має говорити, і взагалі поки не затребуваний, поки є люди, які тобі задають питання, радій. Тому що гірше, коли ти чуєш мовчанку, і коли вже нікому навіть не цікаво. Знаєте, я викладаю в МАУПі два предмети – основи християнської моралі та історії християнської церкви. І от, насправді, можна не приймати залік. Треба просто сказати, так, а тепер задавайте мені питання. І от по тому, як люди задають питання, видно, наскільки вони готові. Наскільки їм це... Так само там, питання були дуже глибокі, і я радий, що ця молода спільнота навчила мене теж багато чому. Ось ви радієте питання, можете радіти, тому що в нас їх ще безліч. Ви ось дійшли до такого етапу, до фіналу «Голос України», виграли. Які емоції вас переповнювали? Адже дійсно на протязі всього проєкту вас підтримували і ваш наставник, і, звичайно, весь колектив проєкту, і, звичайно ж, вся Україна. Які емоції ви відчували? Ну, знаєте, це емоції, коли жінка торт пече на кухні. Пече собі торт. Серйозний такий, медовик, багато коржів. От, і її питають, що відчуваєте, коли в кінці врешті торт додався? В тому? Радість. Слава Богу, закінчилося. Слава Богу, закінчилося. Є плід, є що показати. Розумієте, ви ж самі працюєте в цьому. Ви розумієте, що картинка тут і картинка там завжди відрізняється. Там це реально великий труд. І тоді ми осуджуємо там шоу-бізнес. Потап, пам'ятаєте, гарно говорив, він так трошки так з іронією говорив. Це ми працюємо в шоу-бізнесі, батька, знаєте, допоможіть нам. Ви знаєте, як це важко. Він, з одного боку, він говорив, наче так це з певним рівнем тролінгу, а з іншого боку, це правда. Тому що насправді це дуже непростий світ. І пройти той етап ні в якому разі не відійшовши від літургійного графіку, ні в чому не підвівши своїх парафіян, там хрестини, якісь там, не дай Боже, похорони і так далі, всі ці речі я жодних не пропустив під час проєкту. І от в цьому режимі це було просто достатньо складно, і саме тому, повірте, це було одне велике хух. Одне величезне. Я, тим паче, там вже шумно, гамно, там, ти біжиш отримувати якийсь там подарунок один, там, потім якесь інше інтерв'ю, потім якесь знову інтерв'ю. Це все не закінчили до двох ночі. Потім вранці теж на 6 ранку інтерв'ю. Розумієте, складно. Саме тому зрозуміти, що і які емоції відбувалися в мені тоді, я, мабуть, зрозумів тільки через пару тижнів. Але зараз ці численні інтерв'ю, вони продовжуються. Що можете сказати, наскільки змінилося взагалі ваше життя після проєкту? І чи змінилося взагалі? Пам'ятаєте, коли ми читаємо Євангеліє, то пророк Іван говорив
покаятись, тому що наблизилось Царство Боже. Так от покаятись, слово, воно по-єврейському звучить шува, повернітись, поверніться. Ну, певний поворот у християнина, він відбувається завжди. Ми завжди змінюємо своє життя. І це ненормально, коли людина задоволена своїм вчорашнім. Християнин, він завжди задоволений ближніми, родичами, роботодавцями і погодою. Він не бурчить на врожай і не критикує ті чи інші рішення, які приймаються десь там. Він завжди незадоволений самим собою. Саме тому у християнина життя завжди змінюється, кожен день. У вашому розрізі, у вашого питання, звісно, скажу так, ну, життя не могло не змінитись. Чесно кажучи, я не очікував такої радикальної зміни. Ще раз кажу, я більш скептично був налаштований до живучості цієї новини в історичному просторі. У мене, насправді, знаєте, ми з вами почали бути дуже останні роки 20, мабуть. У нас перенасиченість, ми об'їлися трошки інформації. І саме тому навіть достатньо тяжкі новини, там, смерті. Там, ми звикаємо до новин про вбивство, про смерть. Ми звикаємо до негативних там, фронтових значить, перерахунків. Сьогодні скільки-то, завтра скільки-то. Ми реально перестали бути вразливими до цього. І наш рівень емпатії, от особливо телевізійної, він дуже понизився. Я пам'ятаю, коли я виступав у Краматорську, і це був День Незалежності, був величезний концерт. Я замикав цей концерт, і мені здається, ну так я питав у людей, які організовували цей концерт, що на площі було від 40 тисяч людей. Це великий був захід. Але це майже фронтова зона. І от я побачив, що люди, їм важко навіть позитив сприймати. Тобто перенасиченість негативною інформацією впливає на те, що і позитивна інформація засвоюється дуже важко. Їм важко, вони бояться впускати себе щось. І от я думав, що ця інформація також пустить 2-3 кола по воді. І на тому закінчиться. Саме тому я досі дивуюсь, коли ви задаєте мені якісь питання, коли ще хтось задає якісь питання, і коли насправді люди на вулиці продовжують пізнавати. Там от буквально недавно, милості Божої, сподобався поїздка на Святу Землю вперше в житті. Я був в Єрусалимі, інших тих місцях. І останню краплю мого усвідомлення про те, що світ реально тісний. І що інформація реально живуча. Те, коли араби і євреї підходили там фоткатися, які там живуть. І я зрозумів, що от реально не заховатися ніде. Тобто світ тісний, і значить ця інформація поки цікава. Значить цей образ, раз він так надовго затримався у людей перед очима, значить він ще затребуваний, і можна цим образом поки що доносити до людей цікаві речі. Ну, розкажіть нам про свої враження, власне, від Закарпаття. Чи ви тут вперше? Вперше на Закарпатті. Я ліниво не перебирався через гори, тому що на Прикарпатті ми вже були, але до Закарпаття ще не доїжджали. Знаєте, ми побачили вас в дуже тьмяну погоду, вашу землю. І дуже були раді, коли вже під'їжджаючи до Мукачева, сонце виглянуло із-за хмар. І ми побачили достатньо гарні картини осяяного сонцем міста, величезної кількості бруківки. Тому що я люблю бруківку, а не асфальт, а тут реально її безліч. Тут майже всюди ця бруківка. Відчуття старого міста, відчуття міста, в якому є подих традиції і подих історії. Я небагато пройшов, люди, які приїхали зі мною, зуміли більше об'їздити по місту, щось знімали там. Я сподіваюся, що щось передивлюсь, щось побачу так ще сьогодні. Але в місті відчувається, знаєте, в місті відчувається наявність традиції. От, що місто, воно не було так сильно пошкоджено безликим архітектурним будівництвом 70 років радянської влади. Все-таки багато залишилось того, що я називаю характерними будиночками. Такими будиночками, які насправді мають свою історію, характер і своє обличчя. Дуже приємно. Приємні люди. Як завжди, дивуюсь кількості віруючих людей. Що так, сходу зібрали на молодіжку там 100 з лишнім людей. Сходу. Так, наче, батько, ми не готувалися, там хтось прийде. Так, заповнюється пів храму. Радий тому рівню активності і священників, і дружнім таким стосункам. Всі батьки якось посміхаються до того. Не знаю. Все дуже, поки що все приємно. Я не нудний, щоб покритикувати. Пізніше. Так, ви навіть відзначили те, що вас не тролили сьогодні. Так, але це, до речі, це була критика. Я критикував. Тому що зазвичай дуже гарно, коли є такі добродушні тролі. Кажуть, це мумітроль називається. Добродушні тролі. Такий троль, який тебе тролить, але з досить позитивними намірами. Тобто він вносить елемент живості в дискусію, щоб дискусія не була такою сухою. Ну, тобто ви до критики ставитесь позитивно. Ой, чудово. Знаєте, коли є критика, це теперчик. От з тим перчиком, нормальний викладач у школі, вчитель, розуміє, не можеш ти 45 хвилин
вести урок, кожні 5-7 хвилин треба якийсь жарт, треба вкинути якийсь такий, знаєте, момент, щоб люди трошки видихнули. От, і от люди, які критикують, вони справді роблять нам добру справу. Чорний піар, кажуть. Теж піар. Кращий піар. Так, кращий піар, так що це нормально. Ну і ще наостанок побажаєте нашим глядачам? Я побажаю ніколи не боятися. От Господь говорив своїм учням, не бійтесь, я переміг світ. І саме тому, раз він вже переможений Богом, то чому боятися в нього йти? Він вже переможений. Він переможений, тому що насправді ми часто не підмічаємо, як навколо нас за останні 2000 років християнство зробило справжню революцію в усьому. В державному правлінні, в ставленні до жінок, до дітей. Дитинство не було до Христа. Це я кажу як людина, яка знає. Ми не знаємо, хто такі діти в дохристиянській культурі. Це не до людина певною мірою. Насправді ми не знаємо, немає опису дитинства Сократа чи Платона чи Аристотеля. Їх немає. Дитинство Христа відкрило нам історію дитини і погляд новий на дитину. Наявність Богородиці відкрила нам новий погляд на жінку, якого не було в тій культурі. І багато речей, яких ми зараз користуємося як само собою зрозумілі, це ті речі, про які Господь говорить, коли Він переміг світ. І чому ми повинні боятися входити в цей світ? Заклик останній цій передачі до християн – не боятися йти в невластиві тобі середовище. Не боятися змінювати свій географічний простір, тому що там, можливо, якраз і чекає тебе твоя доля, твоє покликання. Не боятися покидати насиджені, наїджені місця. Місця, в яких тобі дуже комфортно. Боятися комфорту. Оцього треба боятися. Все інше не треба. Треба виходити з проповіддю, життям, словом, талантом, доносити його до всіх людей. І через це, можливо, світ буде ставати на краще. Нам дуже приємно, що вам сподобалося у Закарпатті. Чекаємо вас знову у нас в гостях. Ну і дякуємо за те, що завітали до нас. Так, в гостях сьогодні був Олександр Клименко. Ну, а ми рухаємося з вами далі і за декілька хвилин знову повернемось до вас.